Прямо зараз я мандрую велосипедом навколо землі і в цьому епізоді подолаю останній відрізок у вражаючому Перу. А по дорозі ще й поб'ю рекорд. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Рухаючись на північ Перу, я кручу педалі безлюдними пагорбами прибережної пустелі. З одного боку вони переходять у величні Анди, а з іншого дивляться на Тихий океан. І хоч тутешня природа не дуже щедра на життя, проте саме тут, в долинах річок, колись виникли найдавніші цивілізації в усій Америці. Одна із них – Сечин, місто, що квітло тут кілька тисяч років тому. Разом з іншим давнім поселенням Караль воно вважається колискою перуанської цивілізації. Попри те, що Сечин є однією з найважливіших для науки археологічних точок Південної Америки, він все ще не є популярним у масовому туризмі. Неділя, вихідний день, людей взагалі немає, я сам в музеї. Оглядовий маршрут з ось такими кам'яними сходами веде ось так от довкола лише центральної частини, звісно, древнього міста. Воно тут десь під землею заховано ще більше. Це було доволі велике місто колись, 4000 років тому. Звісно, збереглися лише руїни і найбільш цінні об'єкти ось там під накриттям. Долина справді мальовнича, тож не дивно, що древні люди Сечин обрали її для життя. Цікаво, що деякі науковці вважають, що Сечин можна розглядати як окрему культуру, окрему цивілізацію. Те, що робить Сечин справді неповторним, це мистецтво, щоправда, дещо моторошне. І ось вони вигравіровані малюнки на стінах, і це візуальна візитівка Сечина. Вважається, що тут зображено людські жертвоприношення. Бачите, тут є і сльози, і відрубані голови, і озброєні солдати. Але інша думка така, що це зображена перемога одного війська над іншим після битви. Ці зображення настільки незвичні, що археологи вважають їх унікальним явищем в усій доколумбовій Америці. Така собі монументальна галерея смерті, абсолютно нетипова для тих давніх часів. Ніде більше тоді не створювалися зображення настільки анатомічно детальні та реалістичні. І без сумніву це створено як відображення реальних подій. В Сечині постійно і активно ведуться дослідження, і це приносить деякі сенсаційні відкриття історикам кожні кілька років. Саме тому поки що не до усього є доступ відвідувачам. Наприклад, останні дані показали, що це місце потенційно може сперечатися за статус найдавнішої цивілізації Америки, яким зараз вважається місто Караль. Особисто мене Сечин зачепив тим, що тут я, напевно, вперше буквально торкнувся підтвердження того, що вся історія людства з прадавніх часів базується на крові. На жаль. Кручу педалі. Друзі, ви ж не забули задонатити на збір для нашої армії, який я поширюю під кожним моїм відео. Молодці, йдемо далі. Я прямую далі і знайомлюся з іншими вже живими цікавинками Перу. Одне із багатьох численних католицьких свят тут в Перу.
як ви знаєте, це дуже-дуже релігійна країна. І в даному випадку це сьогодні День Святої Діви Марії Фатімської. Сьогодні я в кількох місцях бачив, вони носять ці скульптури Діви Марії і грають з оркестрами. Una mujer vestida de sol. Поза сповненими життя містечками і селами і далі було багато пісків і безлюддя. Ого, ці піски нагадали мені Мавританію. Не думав я, що в Перу буде щось таке подібне. Проте з кожним днем все частіше я бачу зелені оброблені поля. Дуже багато цукрової тростини росте тут. І зараз збирають, напевно, бо возять великими фурами такими. І от скрізь по дорозі валяється. Так що іноді навіть важко мені проїхати. Треба то все обминати. Просто іноді воно випадає з фур на дорогу. Як і раніше, я завжди шукаю можливість ночувати у своєму наметі, навіть у містечках. Сьогодні я просто підійшов до магазину, який називається Казанова. Касанова. І запитав, чи можна в них тут поряд є новобудова, чи можна в них там заночувати. І тут була ціла історія, вони сказали, о, треба піти до господарки цієї нерухомості, вона живе он там. Я пішов, її немає. Прийшли продавчині з магазину допомагати її шукати. Знайшли, запитали, вона дозволила. І тепер я буду тут ночувати. Хлопець з магазину був дуже приязним і захотів мені допомогти. Час поприбирати трошки. Але поки ми замітали, у нього з'явилась інша ідея. Mucho peligro? ¿Por qué? Por la vida, te vas a estar solo aquí. Allá más seguro con nosotros, más seguro. Окей. Allá hay gripe. Ага. Sígueme. We make new step in the same direction. Так я потрапив у двір якоїсь автомийки, де у вкрай скромних умовах мешкав цей хлопець зі своєю сім'єю і друзями. Su nombre? My name is Domingo. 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 I'm Volo. Yeah. Nice to meet you. To meet you. То був якийсь такий особливий вечір для мене, тому що я фактично попав в справжні бідняцькі нетрі, в злиденність життя. Це було видно з усього. Я був в домівці Домінго. Він живе своєю сім'єю в будинку, де для 2 людей занадто мало простору. Вони там 5 живуть з дітьми, і так всі інші сім'ї також, які там поблизу. Автомийка, на якій працюють друзі Домінго, вона неймовірно примітивна. Там вони ледь не просто ганчірками з відрами працюють. То не є така, як то справжня автомийка. Але знаєте що? Того вечора я отримав від Домінго справжню людську гостинність. Просто підмітаючи для мене той брудний куток, я відчував, що Домінго робить це від щирого серця. Це не була та гостинність, котра робиться для того, щоб показати свої статки. Це була значно дорожча гостинність, ніж там, я не знаю, звані обіди в графських палацах, насправді. Тому що це по-людськи було, це від щирого серця. Просте людське бажання допомогти незнайомцю, мандрівнику. Отже, я потрапив в класну компанію хлопців з Венесуели. Всі з Венесуели, вони друзі Домінго, який мене запросив. І я не пам'ятаю всіх імен, але вони всі класні.
Так само і його друзі живуть там в неймовірній бідності, і я тільки можу уявити, яка ситуація в них в їхній країні, у Венесуелі, якщо їм значно краще переїхати до Перу, котра не є там суперрозвинутою країною. Це фактично країна третього світу, також доволі бідна, але їм в Перу краще. І що найголовніше, на мою думку, це те, що вони завжди усміхнені. Вони якось так відкриті до життя, незважаючи на важку буденність. І я дуже сподіваюся, що з часом в них не зав'яне ось ця усміхненість до життя. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. В цьому регіоні почалось дуже багато рисових полів. І зараз навіть жнива, час збирання врожаю. І ось ви бачите, як збирається тут врожай. Також з комбайнами, з машинами. Але разом із зеленню, що далі я їду, то більше шокує кількість сміття довкола кожного населеного пункту. Люди спокійно викидають його просто на узбіччя, просто під напис «Дбаємо про наше довкілля, не смітіть». Це явище, до якого я ніяк не можу звикнути, навіть проїхавши півсвіту і бачивши різне. В цьому селі я ночував просто на центральній площі, в скверику. Там поруч була поліція і міська рада. Я підійшов до поліції і запитав, яке місце ви можете порадити в вашому містечку, де я можу переночувати. Вони так подумали і кажуть, та ставай тут біля нас в сквері центральному. Плаза де Армас, це в них так називаються практично всі центральні площі в селах, в містечках. Цього ранку я відчував щось особливе в повітрі. Їхалося легко, погода стояла чудова і навіть вітерець був попутний. Тож я подумав, чому б не спробувати зробити те, чого ніколи раніше не робив спеціально – побити свій власний рекорд денної дистанції. Нагадаю, до цього найбільше мені вдалося проїхати 181 кілометр в Марокко понад півроку тому. Сьогодні переді мною лежала рівнинна дорога і наче манила. Так, спробуй, друже, зроби цей день особливим. Після деяких зелених зон в попередні дні на цій дистанції знову почалася пустельна піщана рівнина. Ближче до берега місця все ще дуже пустельні. Тут, мабуть, кілометрів 7-8 до океану. На шляху було лише декілька сіл, тож я не мав де особливо зупинятися. І це теж спонукало не затримуватися, а тримати темп і планомірно просуватися вперед. Аж під вечір, через 180 кілометрів, я наблизився до великого міста, але його також вирішив оминути, адже в місті зазвичай нелегко зупинитися з наметом. В кінці дня я був геть вимотаний, але ще мав знайти місце ночівлі. Te va a dejar cuando está el policeman ahí. Оце зустрів двох чоловіків, вони мені допомагають переїхати через річку, тому що тут один тунель, а інший міст, він там будується. Тож чоловік сказав, їдь за мною, каже, я тобі покажу, де поліція. Біля поліції можна стати гарантовано. Ну, зараз подивимось. Місце, яке показав чоловік, мені геть не сподобалось через шалений трафік довкола. Тож я зібрав рештки сил і знайшов інше вже сам, також біля поліції. Інший відділок поліції, і ви знаєте, що мені дозволили прийняти душ там в туалеті. Ну, правда, душ тут такий, що просто береш холодну воду ковшиком якимось глечиком і сам себе поливаєш. Але це просто райська можливість для мене. Отримавши райську насолоду від поліцейського душу, я підкріпив її вуличною їжею тут же поруч і за чверть години вже поринав у глибокий сон. А світ продовжував свої божевільні оберти довкола мого намета. Кручу педалі.
Отже, друзі, 219 кілометрів показує мені Google Maps від села Моропе до містечка Маркавеліка. Чому я користуюсь Google Maps? Тому що, на жаль, мій велокомп'ютер не працює вже пару тижнів. Тобто він вмикається, але не показує жодних данів, коли під час руху. Я не знаю, що таке. Я вже регулював датчик 10 разів, замінював батарейку. Проблема. Я думаю, що мені потрібно купити новий велокомп'ютер. Отже, файно, 219, і я до цього ще додаю сміливо 1 кілометр, тому що я там зранку сніданок шукав в селі, потім тут звертав до магазинів. І в реальності, насправді, виходить трошки більше на велосипеді, ніж по мапі. Так зазвичай у мене. Тож 220 кілометрів можна вважати мій власний рекорд. Це справді багато для мене. Я навіть не уявляв, що я стільки проїду. І навряд чи ще колись намагатимусь побити цей рекорд. Хоча ніколи не кажи ніколи. А ночував я в цьому малесенькому скверику прямо біля цієї панамериканської траси, по якій я вже шпарю багато днів, котра йде вздовж усього узбережжя Тихого океану. Навпроти поліція, відділок, і вони мені дозволили тут зупинитись. Було безпечно, але дуже-дуже шумно. Можу сказати, що вчора практично всі фактори склались на мою користь, щоб я зміг проїхати ці 220 кілометрів. Тобто, по-перше, і найголовніше, вітер у спину. Ну окей, він трошки був боковий, але все ж таки переважно у спину. Далі хороша дорога з бічною смугою широкою. Десь 90%, напевно, шляху було так. Помірний трафік, дуже помірний. Не спекотно. Ну і врешті хороша музика в навушниках. Це теж доволі важливо для мене в таких випадках, на таких дистанціях. Тому що якби Оазіс не волали мені в вуха I'm a rock-and-roll star, тоді би я, напевно, проїхав би менше. І відразу роблю невеличкий дисклеймер, як то кажуть, не намагайтесь повторити в домашніх умовах щодо музики і навушників під час педалювання. Насправді я не хочу показувати приклад, ось робіть як я, бачите, як круто з музикою їхати. Навпаки, я закликаю вас робити це якомога менше і лише тоді, коли це безпечно. Власне, я так завжди роблю. Далеко не постійно використовую навушники і дуже відповідально до цього ставлюся. Тобто, якщо є широка бічна смуга, якщо не екстремальний трафік, тоді я беру навушники і насолоджуюсь. І, звісно, це поза містами. В місті практично ніколи. Ось, наприклад, зараз на цій дорозі я не беру навушники взагалі, тому що я знаю, що це панамериканська траса, і тут машини можуть ганяти доволі швидко. І до того ж вузько, бачите, немає бічної смуги. В мене є дві пари навушників, тобто таких компактних earbuds. Одні з яких є відкритими, абсолютно відкритими. В них дірка всередині, що дозволяє практично чути все довкола і водночас і чути і музику. Це модель Sony LinkBuds. Доволі цікаву штуку вони зробили, але, чесно кажучи, зараз вони почали барахлити, почало репіти в одному вусі. Але як ідея це непогано, тобто коли ви чуєте і музику, і все довкола. Звісно, в цьому випадку не завжди вдається сповна насолодитися музикою і всіма нюансами, особливо якщо ви там хочете слухати якийсь там джаз або класику. Але для безпеки це значно краще, ніж повністю звуконепроникні навушники. Дуже відрізняється північний регіон від решти Перу. Ну так, поступово почалося, але зараз я все більше бачу, що це значно бідніший регіон. Деякі села просто нагадують Африку, якусь Мавританію, Сенегал.
Ну і в їжі також тут, поки я проїхав ці 220 кілометрів, зникли взагалі ті сендвічі, тобто канапки з різними, там або з яйцем, або з авокадо чи з куркою, дуже традиційні по всій Перу, а тут їх практично немає. Я вже проїхав 5 сіл, щоб знайти якийсь сніданок. І от в 5-му аж знайшов на ринку такі от кафешки, дуже примітивні. Замовив яйце з рисом і товченим бананом. Це я вперше таке їм. Вони сказали, що це банан, я перепитав 3 рази. Так, це банан, але мені він смакує як картопля. Вони кажуть, що вони це товчуть і виходить такий смак. Я питаю, а що ви ще туди додаєте? Вони кажуть, та нічого. Дуже дивно, як на мене. Але цікаво. Ну а про чічу ви вже, напевно, знаєте, я вже казав. Це дуже-дуже традиційний напій тут в Перу. І робиться він з чого? Звісно, що з кукурудзи. Хоча смакує як якийсь ягідний напій. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. В невеликому портовому місті Талара я роблю свою останню в Перу кількаденну зупинку, поселившись у несподівано затишному хостелі за ціною $10 за ніч. Мені пощастило, тому що прямо біля цього хостела щоранку виходить ось жіночка з такою штукенцією, на якій повно всякої смакоти. І я в неї полюбляю брати на сніданок страву, яка називається папа реєна. Це означає наповнена картопля. Папа картопля, реєна наповнена. Трохи нагадує наші українські зрази, але смакує трошки інакше. І це одне з мого улюбленого в Перу. Давно мене дощик не кропив. Практично всю цю пустелю біля Океанську в Перу я проїхав, дощу не було жодного разу. А от тепер я наближаюсь до тропіків, реальних тропіків, зелених тропіків. І тому дощик вже поступово з'являється. Ще 2 дні в дорозі, і я наближаюсь до 13-го кордону на моєму шляху. Останні кілометри по Перу. Просто хочу сказати дякую цій країні за фантастичний досвід. Я отримав неймовірні враження тут. Навіть, напевно, більше, ніж очікував. Це прекрасна країна для подорожей, для відкриття нової культури. Справді дякую, Перу. Ти була прекрасна. І попереду в мене за пару кілометрів кордон Еквадору. Юху! Привіт, Еквадор!